Співпраця України з НАТО однаково вигідні і Києву, і Альянсу. Українська армія – надійний партнер у захисті східних рубежів вільного світу, заявив Андрій Парубій під час візиту до США. Також голова Верховної Ради підкреслив, Сполучені Штати можуть ухвалити рішення про надання Україні летальної зброї вже до кінця року. Йдеться про протитанкові комплекси «Джавелін». Головним результатом – це підписання меморандуму між українським парламентом і Конгресом Сполучених Штатів Америки про співпрацю. Цей меморандум, який я буквально щойно підписав спікером Палати представників Полом Райаном, це важливий документ, який закріпляє співпрацю і структуризує співпрацю між нашими парламентами.